Я не думав, що в 22-му році я буду вбивати людей. У нас воюють найкращі, яким потім жити і розвивати цю країну, а у них воюють покидьки. Це звірства, яких, я думаю, ніколи світ не бачив і не пробачить. І це правильно. Після Ірпеня і Бучі, ну реально хлопці плакали. Я не думаю, що хтось вийде з вцілілою психікою. А найбільший страх там який? Саме страшне взагалі на війні – це не побачити більше своїх рідних. Що ти вмреш і не побачиш доньок. Мені дуже страшно їхати на війну. Я просто вмираю. Я наче прощаюсь з життям. Слава Україні! Руно в ефірі. Рік, 9 років, 400 років. Я не знаю, скільки точно триває ця війна і коли Росія вирішила її розпочати. Але я знаю, що у нас 23-го є шанс її закінчити. Багато людей кладуть свої сили, здоров'я, життя на це. Один з таких – Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свободи». Ярослава, я вас вітаю і вдячна, що ви приїхали на зустріч. Дуже дякую. Я вас вітаю. Ми виходимо напередодні повномасштабного вторгнення. Я думаю, що у всіх є якісь фантомні флешбеки, як тоді розпочався для них 24 чи 23 лютого ніч. Коли для вас розпочалася війна і як? Для мене війна почалася в 14-му році. Вже в грудні і в січні 15-го ми були як волонтери, і інакше не можна було, бо тоді було таке. Така ситуація, що треба було і оформлюватися і так далі. Ми як волонтери, але волонтери, які мають свій інструмент чи видавали інструмент, вже були в першотравневому, Первомайське. Це біля Республіки Мост, якраз вже боронили там наші позиції. Потім у мене почались піски, Водяне, Донецький аеропорт, злітна смуга, Терикони. І ми почали тоді воювати і закінчили десь у 16-му році. Як прокинулося вночі? Дуже тривожно. Мені дзвонив мій бойовий товариш Денис Попов з проханням зберегти його сім'ю. Я одівся, вийшов на вулицю і поїхав в заздалегідь визначене місце. Ми готувалися до війни, ми знали, що вона буде, обов'язково. Ми не готувалися, ну, дійсно, ми мирні люди. У нас не було ніякого озброєння, окрім там, може, у когось якась мисливська, у мене принаймні не було. Але ми готувалися, де ми будемо, які знаряддя нам треба, і чи було в мене підготовлено все інше, звісно. З 2014 року у мене є дуже гарний бронежилет, в якому я зараз бігаю, можна сказати. Ну, на складних участках, на передовій воюю, є легкий бронежилет. Тобто це все було. Ми приїхали туди, і вже в 10-й годині, чи о 12-й, є фотографії, треба подивитися, ми вже отримали на Братиславський воєнкомат, вже отримали 120 чимось там зброї, вже привезли, і вже біля умовленого місця вже була достатня кількість для того, щоб всім видати зброю, і навіть не вистачало. Було тоді розуміння, відчуття, впевненість або просто надія, що ми протримаємося, протримаємося рік більше, що буде перемога? Ну, дивіться, була впевненість, що треба щось робити, що ми не будемо сидіти разом. Була впевненість, що нам треба люди, нам треба провіант. Але воно почало все автоматично з'являтися. Була незрозуміння, де зараз ворог знаходиться. Тобто перший автобус, який поїхав, і ми перекопали все на розі Полярної, не пам'ятаю, якої вулиці, біля епіцентру, перший автобус, і я їхав на першій двері, я не був впевнений, що ми доїдемо. Що вже я не знав, чи ввійшли, русня вже ввійшла в Київ, чи нас не розстріляють по дорозі. На ту сторону ніхто не їздив. З лівого берега всі їхали сюди, були страшні затори, туди ніхто не їздив. Там люди були, але туди ніхто не їздив, і тільки якісь там, може, по крайнім справам, чи військові вже туди вирушали. І ми зайняли там перші позиції якраз на оболоні. Потім у нас був Бровари, Баришівка, і ми пішли на Прилуцький напрямок. Тоді багато хто навіть в березні ще сподівався, що може бути якась мирні домовленості. От кажуть, коли там сядуть, домовляться і хоч якось. Це все зникло у більшості після деокупації Бучі, Ірпеня. Ну, стало зрозуміло, ну що ні, ну з ким домовлятися, ні.
Ну, дивіться, в суспільстві існує все ж таки думка, і вона вирощена в Радянському Союзі, що ми брати, що ми якісь геть похідні, ми однакові. Я це зрозумів, у мене дружина з Ставропольського краю, там в неї є родичі, і народилася в Грозному. У неї батько киянин, військовий, він вже покійний. От, я колись туди їздив. Я бачив, як вони на нас дивляться, чим вони живуть і так далі. Це геть інші люди. Це не те, що от вони менш моральні. В них нема поняття моралі взагалі. Воно у них, ну, генетично відсутнє. Тобто, я не думав, що в 22-му році я буду вбивати людей. Для них пограбувати сусіда, сорвати сережки з жінки, чи якусь пакость зробити, чи щось вкрасти. Не на заводі, а у людей. Чи ви... Це норма життя. Безперервно випивати алкоголь з самого ранку, по поводу і без поводу. Це норма життя. Запої по тижню, по два. А я як працівник заводу, який тут поряд знаходиться, можу сказати, я такого в житті не бачив. У нас людей таких нема. Ми зовсім геть різні. Ми вишукані, інтелігентні, ми культурні, ми були в Парижі і не раз, і це я не шуткую, і в Римі були, ми знаємо, з чим порівнювати. Якщо ніколи не бачив автобуса, бачиш лаз і кажеш, це вінець творіння, ну, в автобусній техніці. А коли ти буваєш в Європі, в Сполучених Штатах, в Британії я був, от, і ти бачиш, як повинен виглядати сітібус, що виробляє фірма Volvo, Mercedes, MAN, що у них вже 10-та генерація тих автобусів. Ти розумієш, тут так само, вони не виїжджають своєю, ну от як показують, да, там дерев'яні хібари, пісяють на вулиці, до сих пір каналізації немає, викидають сміття з вікон. Ми, ну це поодинокі випадки. Ні, це стиль життя. Тому вони геть різні, порівнювати їх не можна, і ми це побачили і в Бучі, і в Ірпіні. Ну, тоді вони поставили жирну крапку, тому що переговорів не буде, що вони ізверги, що вони садисти. Я бачив цих людей. Це явно не розвідка була наша. Коли лежить літня жінка, там, чи чоловік, я не пам'ятаю, лежить і у неї кульок АТБ попраний, з нього картопля висипалась. Просто на вулиці вбивали. Розумієте, як відбувалось? Вони виїжджали отак, кут дома, вони думають, що там сидить наш вояк уже з РПГ, і просто розстрілювали кут дома. Всі окна, все, що бачили, будь-який рух. Виїжджають «Жигулі», люди їдуть, ну, тікають. Надо розстріляти. Ні, легче розстріляти, чим не розстріляти. І нажати на гашетку, ніяких моральних, ну, у них нічого не йокнуло, повірте. Вони не жаліли наших людей. Там не то, що це, ну, це звірства, яких, ну, не було. Я думаю, газові атаки, ну, атомне бомбардування, то понятно, то миттєва смерть для цілого міста була. Але, ну, це звірства, яких, я думаю, ніколи світ не бачив і не пробачить. І це правильно. Після Ірпеня і Бучі, ну, реально хлопці плакали. Просто плакали, вони такого не бачили в житті. Як так? Вчора ми ще ходили в білих шкарпетках, там в кафе і так далі, і тут трупи лежать. Як вони туди зайшли? Хто їх сюди впустив? У нас дуже багато питань було. Але ми знали, що робити. Треба виганяти ворога. Виганяти ворога, боротися тим, що є, нема, загризати його і так далі. Ці питання зараз у вас залишилося? Ви чекаєте їх поставити після перемоги? Ми фізично не можемо цього зробити. Задати питання про Чонгар, яким чином Русня змогла з телевізорами уїхати з Ірпеня і Бучі, з комп'ютерами, з особистими речами і так далі. Яким чином вони відійшли з Чернігівської області, теж є дуже багато питань. Вони теж там парадно відходили і так далі. А от дуже багато питань і по розмінуванню території біля Криму. Я от впевнений, бо я бачив, як готувалися там битви, ці Курські і так далі. Там перехресний вогонь з пушок. І я ще до вторгнення писав, а у нас таке все готове в Криму? А виявляється, у нас СБУ не знало, що у них ціла область, в місті з міліцією Херсонська, яка просто драпала оттуда, виїжджала до... І в Харкові теж не знали, що там купа зрадників, і в інших областях не знали. Так а чим вони займаються? Звісно, багато питань. Але треба чи виходити на вулиці, чи писати в соціальних мережах. У нас теж нема потреби відслідковувати. Люди тебе пишуть всяке єресі, треба відфільтровувати, боротися з ними там. Це величезна праця. Тому питання всі потім. Питань накоплюється дуже багато, але вони всі потім. Зараз треба стріляти в ту сторону. Там, зрозуміло. Там, де лунає для мене російська мова. Я згадала, що на це інтерв'ю сьогодні ми їхали з редактором Ані, у нас віз водій, і ми приїжджали якоюсь вулицею, він каже, ну, от здесь от пам'ятник Чкалову вже забрали, а Пушкіна ще стоїть. А от як по мені,
продовжает он. Пусть стоит, лишь бы не было войны. И тут повертається Аня і каже: "От тут є питаннячко про взаємозв'язок. Для вас є взаємозв'язок?" Звісно. Я виріс в цих парках, політехнічний парк. І вчився на першому курсі, я поступив з підготовчого відділення на КПІ, на ФІФТ. Я в парку Пушкіна малим і дорослим, і ці качелі, там танки коли стояли, от кияни не дадуть збрехати танки, там була виставка танків, яка потім перенесена, мені здається, було на Печерськ, а потім біля Родини Матері. Всі топоніми, всі маркери російської культури повинні бути знищені. Інакше ми виявляємо свій зв'язок з великою російською культурою. Відповідно, вони мають претензію на нашу територію, тому що тут їх живуть і так далі. Для них цього достатньо. Все знести, нічого не буде. Якщо хлопець тримає, це його історія, фотографію всіх своїх колишніх дівок, у нього не буде щасливого життя з тою, яку він називає дружина. І не будуть вони там стояти. І правильно вони роблять, що отак. Либо це ми все смітаємо в смітник і ставимо галочку, що ти трошки психічно той. От. Либо ми розходимося. Не буде ніяка жінка, не буде щасливої сім'ї. Все це треба прибрати. Про пекло. Як виглядає бахмутське пекло? Ну, мені є з чим порівняти. Я думаю, ніхто там з хлопців не буде заперечувати, що я коли попав в Бучу і Вірпінь, а ми там перебігали практично через річку під мінометним вогнем, потім нас забирали там на позиції, це було сильно. Я думав, що я хлопці говорю, я бачив все, я думав, що я крепкий воїн, але тут це Одіща, Вірпіні. Потім, через трупи, попав... через трупи, через зруйноване місто, через що? Мирняк, як ми кажемо, який лежить скрізь, собаки розстріляні, маєтки розграбовані. Ну там така жуть була, ну що страшне. Ну квартири обворовували по 5 разів поспіль. Оце одна хвиля військова, друга, третя, четверта. Це на в'їзді в Бучу, отут новий комплекс. Це я особисто бачив. Жодної не вскритої квартири. Тобто скривали помпами. Вони до цього готували. Вони готувалися не воювати, розумієте, а грабити. Вони взяли все, щоб грабити. Тобто вони коли виходили, у них була зброя, БК, там все на світі, бронежилети і фомки. У всіх фомки. А у деяких, які там умніки і так далі, у них були помпи, які розкачують, вона виймає двері прямо з косяком. Всі двері виняті з косяком. І говорить, що по 5, по 6 разів. По газонам вони їздили, просто все не відчули. Ну і для мене от Бахмут... Я почав з того, що потім я попав в Рубіжне, в страшне місце, це підприємство «Заря», воно так і називається, «Заря», там, по-моєму, Бойко був колись керівником. І там, мені здається, от якщо татуювання робити, можна просто написати «Заря, Рубіжне», там Одіща був страшний. Сєвєродонець був Одіщем страшним. Бахмут – страшне Одіще, але інше, вони всі інші. Якщо ми на промзоні працювали, і ми знали, що ми можемо ночі переночувати в Рубіжному і Сєвєродонецьку, бо були бомбосховища дуже глибокі, вони спасли дуже багато хлопців. Бахмут – це Одіще і ну, зовсім специфічна річ, тому що артилерію ми їм дуже сильно покромсали, вона стала рихлою. Але тисячі людей, які вони направляють туди, щоб нас вбити, ну, це з людяністю, з логікою ніякого взаємозв'язку немає. Тому що одна атака, 150 чоловік мертві, друга атака, третя атака, там на 7 кілометрів чи на 10, які ми тримаємо, оці хвилі атак, і вони лежать, як в тому, я завжди кажу, як оті німці, які писали мемуари, коли вони по коліно стояли в гільзах, стріляли, і русський Іван при Корсунь-Шевченківській операції, чи якось штурмі Дніпра, вони лежали в 7 слоїв. В 7 слоїв. Це не 7 людей, це, мабуть, людей 70, 80, 90, так слоями люди лежали мертві. Вони не могли зрозуміти, навіщо вони це роблять. Оце ми таке побачили в Бахмуті. Коли вони біжуть, ніякого смисла нема, продвигаються на 20 метрів, займають нашу позицію, ми відходимо, бо ну, у нас воюють найкраще, яким потім жити і розвивати цю країну. А у них воюють покидьки. Ви подивіться, кого вони набрали в Вагнера.
уголовників, це ж деградація армії любої. От ми скажемо, так, ми набираємо наш підрозділ «Свобода» уголовників, щоб вони там проявили, цитую оцього лисого укурка, значить, щоб вони проявили там свій кримінальний талант. Талант! Розумієте, виявляється, вбити сусіда чи там когось ізнасилувати – це талант. І тепер його можна примінити на защиту родини, на чужій території. Ну, де там логіка? Тому я її не шукаю. Ми робимо все, щоб їх всіх повбивати, щоб вони не пішли, а щоб їх всіх повбивати, щоб не воювали наші діти. А це принципова різниця? Онуки? Звісно, звісно. Після Буч, Ірпіня. Ми поняли, після Чернігівщини, ми поняли, що їх треба всіх вбити. Трошки інша ситуація в Рубіжному і Сєвєродонецьку. Там деякі люди відвертаються від нас. Коли кажеш «добрий вечір» чи «добрий день», поїхав далі собі. Це не вітаються. Ну, є ждуни, є люди, які ходять, собака. Досі є ждуни? Да. Після пекла? Так, да. Да. На зустріч одному з батальйонів з розбитою мінометним обстрілом сараю, в якому він живе, який хатою називає, вийшов дід з червоним прапором, і хлопці бачать, що дід вийшов. Дід говорить, ти що робиш? Він говорить, родненькі, ви прийшли. А, це ви українці? Розвернувся і уходить. У нього розбили, там собака лежить. Він вийшов з красним прапором, Совєтський Союз вже вернувся, думав, що це їдуть орки, а це наші їхали. Це відхилення? Як це пояснити? Я не можу пояснити. Це ностальгія за часами, коли ти був молодий, красивий, у тебе були деньги і дівчинки. Так будь-яка... За радянським часом, так. Да. Ні, я розумію, але будь-яка коли ностальгія. Коли була рівність, коли можна було за щось там купити і так далі. Вони тоді були щасливі. А вони це не лікується прильотом в твій дім? От не лікується, ні? Не аргумент. Ми все відстроїмо, зробимо Совєтський Союз. Ми їх погано виховували. Мало було української культури, лагідної, лагідної українізації, терплячої, красивої. Дуже багато людей на Донеччину і Луганщину реально було я ж спілкуюся. Угу. Моя мама приїхала з Рязанщини, моя мама приїхала з Калуги. Їх спеціально туди навозили. Щоб що там було? З'явилась російська мова. Щоб що за мовою прийшло? Російська культура. І щоб це був російський, проросійський регіон, щоб впливати на нього. А там була індустріалізація шалена, там дуже багато підприємств і так далі. І контролювати цей регіон таким чином. А плюс ще віра. Ви знаєте, у нас лавр скільки? Лавра – це велике скупчення людей. Це центр. І вони всі належать російському патріархату. Я більше скажу, от останній обмін, який був, там же ж помічника, чи там священника, чи настоятеля МП передали. І він згодився, він погодив, він більше того захотів. Передайте мене туди, на родину. Це, да. Скажімо так. Я перестав використовувати цю фразу «щиро помиляються». Нещиро. Вони ненавидять все українське. Реально ненавидять. Вважають нас людьми другого сорту, селюками там і так далі, рагулями і так далі. Ненавидять все, що до нас відносить, нашу мову, нашу культуру і так далі. І це їхній стрижень. Це те, з чим вони живуть. Багато таких людей там є. Я воював на Чернігівщині, я знаю, що такі українці зустрічають українських воїнів. Зі сльозами, з квітами, які вони не знають, де зимою там навесні беруть, з молоком, з бідонами, коли отак все організовано, поляна, починаючи від котлет, закінчуючи голубцями. І холодець, все на столі тобі, все виносять, тебе раді бачать. І ти, зараз їм покажу. І ми, один з наших підрозділів, дійшов до Сумщини і обстріляв, це відомий факт, обстріляв блокпост погранців російських на... Оце. І ти говориш, і дуже важко воювати, коли ти не бачиш підтримку. Але мене вразила Донеччина, вразила з Краматорськом, Слов'янськом. Ті зробили деякі висновки. Ні, не так. Багато людей на цих територіях зробило висновки. Що таке «Русський мир»? Вони були під «Русським міром». Що таке? Вони зрозуміли, що таке український воїн, що він не буде грабувати тебе, насилувати, що він не буде красти. Він все купить, все, що треба. І взагалі, так як воїни, ті, що воюють, отримують бойові, у них є якісь періоди, коли вони можуть доїхати до магазина. Це не завжди буває. Ми воювали в таких місцях, не то, що в магазинів, там вижена земля. Там, пепсі, коли побачиш, типа, чуки, у вас пепсі. Можна трошки, такого чогось.
Ну, не возять, нема смисла возити. Воно важке, їде туди таксі, яке називається «Казак», бо він броньований. І нема смислу набивати його пепсі. Буває, якщо свободне місце, вільне місце, але у тебе, коли 6 бутилок і через 10 хвилин ти хочеш пепсі попити, а вже все? Ребята, ну можна хоча б стакан пепсі? У мене ще є, і там двохлітровка откудись. Все, ти такий це. У нас такі випадки теж було. І зараз там є випадки, коли хлопці можуть зайти в супермаркет. От, до речі, Константинівка, привіт всій Константинівці, вже улюблене місце. Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ зараз підтримують себе, не буду казати економіка, підтримують себе, завдячуючи українським військовим, які там тринкають всі гроші, які вони своєю кров'ю, ну, заробили, не можна сказати, заробітна плата. Ми працювали, странна робота, да, в 2022 рік у нас були зовсім інші плани, у нас у всіх. Поїхати в Париж чи в Атени і так далі, а тут війна. От странне заняття в 22-му році – вбивати людей, за це отримувати зарплату. Но, не думали, не планували, але довелося, Ярослав. Ми воювали, починали, коли ДФТГшкою були, чи ТРОшкою, Ірпінь, Чернігівська область, на ентузіазмі, звісно, без зарплат, без нічого. Але ми воювали на тих територіях, де люди плакали, коли нас бачили. Але я хочу запитати про ті території, де люди не плачуть і відвертаються. Ви казали про важко воювати, важко служити. Як психіка витримує м'ясні атаки, оце Бахмут, те, що відбувається зараз? Як вони змінюють тактику? Ну, як психіка? Ну, ти бачиш, біжить на тебе, я не бачу ніколи, людський, я не знаю. Людський мозок дуже швидко адаптується до будь-якої ситуації. Тобто, ну, перше завдання, понятно, будь-якого воїна, там, особливо, який в перші дні приходить і ніколи не попадав під обстріли, це просто вижити. Там перші втрати на будь-яких позиціях, яких займається, десь 3 до 5 діб, самі важкі, от перші дні, треба пережити. А потім, ну, слухайте, не треба нічого згадувати, не треба згадувати вбитих дітей, не треба, ну, уже стільки матеріалу, фундаменту, я і про Маріуполь, який знищений повністю, і про Мар'їнку, і про інші міста, і про Лиман, і Харківщину, і про Салтівку, і про Ірпінь, про Бучу. Та стільки фундамента для ненависті, їй не треба щось згадувати якогось вбитого песика. Ну, в мене дуже багато претензій. І куля – це мінімум, на що вони можуть розраховувати. Хлопці, коли командири там віддавали завдання привести язика, ну, це просто машина стає друшляком. Друшляком, і тут, ну, притаскували пару разів, говорять, ну, хлопці, ну, я ж просив пленного, а не оце, видно ж насквозь. Ну, я не розумію і не хочу ніколи цим займатися, я не буду відрубувати голови, але я і таке бачив на війні. Через що? Через відчуття помсти таке роблять? Хлопці готові розірвати на шмиття їх, просто розірвати. Це не люди, ну, ви розумієте, що вони учудили, що вони придумали в 2022 році? Замість того, щоб, я не знаю, там дорогу, я не знаю, там побудувати до Калими чи до куди, де вони там їздять, зробити там рекреаційні парки чи творити якесь мистецтво, вони придумали нас вбивати радянською зброєю, називаючи нам братами і апелюючи до того, що ми повинні бути вдячні, бо у нас фашисти, от ми з вами фашисти, да? Нацисти, ми тут всіх гнобимо, ходимо, гнобимо русських, вишукуємо їх і б'ємо. Вирішили нас повбивати із-за цього, розумієте? Із-за цього. Знищити нашу націю. Тому, ну, у хлопців сльози наверталися і відчуття помсти було в Ірпіні і в Бучі. А в Бахмуті вже все. Потім все. Це любима моя фраза, не всі двоногі є чоловіки. Це двоногі. Всім росіянам треба забрати паспорти потім, коли ми їх будуть там розчленувати, і щоб вони здали іспит на те, що вона людина, що не двоногий об'єкт, який носить чрево там і черепну коробку, що він людина, а потім вже громадянин якоїсь країни. Вони не люди. Це не люди. Вони проявили от свою, то, що вони, ну, робили там Другу світову, ці мерзотні речі. Вони всі тут проявили. Вони не змінюються. Це деграданти для мене. Тому ніякого, ну, це, ну, от, ошибка природи. Треба знищити. Якщо буде вибір на фронті взяти в полон чи ліквідувати?
Ну, я не буду казати, що нас просять це командир робити, але взяти в полон. Для мене так. У нас дуже багато хлопців, які там в полоні знаходяться. Ну, у нас їх в армії, як і в Національній гвардії і так далі. Нам є на кого міняти. У нас були випадки, що ми договарювалися по-різному взагалі. Там. І на трупи міняли, їхні трупи, там, командирів, і на гроші, на все на світ. Да, там таке, ну, я ж вам не можу всього розказати, скільки коштує життя, але ж анекдот є такий, слава Богу, що діями. Тому якщо діями, так, це взагалі кращий варіант. Ну, дуже швидко вдалося тих, кого ми ну, не хотіли, а тих, кого з нами служать, ми знали і треба було витягнути, ми всіх повитягували з полону, пораненими і так далі. Тому нам треба обмінний фонд. Ну я б оцих би Медведчуків, ну не знаю, але оцих би батюшок, ну це люди, які не своєю культурою, а своєю псевдорелігійністю, пробачте, скажу лайливе слово, засрали мозок дуже великій кількості людей. І завдячуючи їм, а не радянським фільмам і так далі, оце все підтримувалось і жевріло в них. Типа і русське, і так далі, ми не відпіваємо тут українців, і ікони знаходяться в пліну, в Київському Кремлі, вони в пліну знаходились, в пліну, як вам формулювання. І це все створило величезне моральне підґрунтя, енергетичне підґрунтя для вторгнення. Я цих би розстрілював. Очень легко, очень легко. Мене, я думаю, до сих пір не можна підпускати ні до якої лаври. Я був у Святогорській лаврі, в Почаївській лаврі, де останній наш святий Амфілохій Почаївський, україномовний, який допомагав, у них же он там святой, він там лежить. Так хто у кого в пліну, я понять не можу. І чому ми до сих пір панькаємося з цими, і чому не на часі, я теж не розумію. Я вважаю, що на часі якраз. Знести всю нечисть. Концтабір зробити з тих батюшок, хай за себе моляться, може їм Господь допоможе і всіх знищить одною блискавкою, то, щоб нікого не було. Тому що це духовні психологи. Я розумію, я вже не кажу про те, що там багато релігійних людей там можуть на мене там поскаржитися, але вся обрядовість церковна, вона має деякий і магічний смисл. І оці всі окурювання, ви подивіться, да, що вони там мають деякі, і оці всі всіношні, і так далі, і так далі. Я знаю, у мене є друзі, які служать Господу і знаходяться на своєму місці. Але дуже багато людей, які, і це все, якщо воно підкріплено руським міром, руською культурою і російським патріархатом, повірте, воно так працює, це як психолог, воно так працює чудово, що потім люди дійсно виходять і зупиняють українську армію. І отримують смерть від російської армії. І це для них все одно логічно. Якщо коротко, що для вас русський мір? Як сформулювати? Ну, великий обман у всьому. В культурі обман, в мові, в історії. Для мене Росія – це зараз країна брехун. Ярослава, як вважаєте, як іде впаде РФ? Впаде Федерація? Отримує поразку. Це Бахмут, від Бахмута до Донецька скільки? 60-63. Потім хтось Бахмут каже... треба тримати. Це вихід на Слов'янськ, це взагалі зараз це фортеця Бахмут. Всі знають цю пісню, дуже класна пісня. Написана з душею і з розумінням, що таке Бахмут. Бахмут треба втримати, не дивлячись на що. Він в такому вже напівкільці, ну, да. Але... А вони змінюють, почекайте, вони змінюють там тактику, кажуть, що авіацію не починають накопичувати? Не знаю, оце кажуть. Я чую нашу авіацію, я бачу наші гелікоптери, не буду казати де, я бачу, і бачив нашу авіацію. Як вона літає, не скидає, а стріляє і уходить. Уходить на нашу територію. Ми чітко знаємо, де ворог знаходиться, і це наша авіація. Ми бачимо і знаємо нашу артилерію, яка в яких кущах стоїть, ми теж знаємо. І те, що вони зараз роблять і накоплюють, у них немає, я думаю, поняття взагалі тактики, стратегії. Вони просто пруть вперед. Ото ура! І побіжали. Здохли, ну і що? А вони не бачать, що почекайте, а вони не бачать, що попередні 10 тисяч і скільки там здохли. Їх це не зупиняє? Ну, типу, я ж не. Не шукайте логіки там, де її не може бути. Ну, страх, інстинкт самозбереження. От нема там таких Нема. Генетично не виробилось у вас страха і цього не виробилось. Там якісь дослідження були, що синього кольору в деяких культурах
Немає надпису «синього кольору». Це значить, що ці люди не розуміють, що таке сині на мозковому рівні. Так і розуміють. І його немає ні в культурі, ні. У них немає ні страха, ні упрека. Вони не вміють працювати умінням, вони вміють калічеством. Добре, зеків гонять. От, 150 біжуть знов. Поперед скільки тисяч там поклали, оці ряди. Дуже багато. І вони по трупам. Да. Ну, от я йду і труп. Нормально. Так? Нормально. Нормально. Я напився і попісяв прямо на кухні. Нормально? Ну, буває таке. Це я кажу от про росіян типово, да? Я зрозуміла. А потім дубіною вдарив дружину. Нормально. А потім взяв і викинув з окна кота. Нормально. Потім пішов, я не знаю, розрізав двері сусіда, блін, і, я не знаю, прилив собаку, блін. Нормально. А що не нормально? Нормально. А що з трупами там відбувається? Собаки їдять. Нормальна тема. Ну, то ж росіяни. Ну, дивіться, ще з Ірпеня у мене є відео, де вони лежать і собака їсть нормально. На мосту. А бачите, як уже? Я вже нормально до цього віддажу, психолог. Ну, мені їх не жалко. Ну, їдять, вони розбухають. На ті, що піджарені, їх їдять собаки, бо воно, мабуть, смачно. Собакам вже треба чимось харчуватися. Собаки там взагалі, це окрема тема. Як собаки реагують на війну, це... Собака підбігає до тебе, починається обстріл, їй не треба сирена, вона підбігає до тебе і до ноги, і фізично на тебе тисне, їй треба фізичний контакт. Я такого ніколи не бачив. Притому вона тебе ніколи не бачила, не знала. Дивиться отак тобі в очі, прислоняється. Коти десь сховаються, їм не треба люди. Вони самі кажуть, прислоняється і тиснеться до тебе. Якщо вже катастрофа взагалі, то вони забиваються в саме безпечне місце, вони визначають моментально. Ну, ти оттуда можеш її граблями виколупувати, буде, навіть не скавчне і буде там, ну, от вона зливається з простором в кімнаті, її нема. Не виженеш потім взагалі. Собаки, а ті, що після людей сховались в сховища, вони з часом сліпнуть, бо вони, у них немає зовнішнього осліплення, і ми навіть ліхтариками намагаємося не світити в очі і підкармлюємо їх. Ми в рубіжному підкармлюємо так собак. Заходиш в підвал, там раніше люди ховалися, але вони вже уїхали. А вони не виходять? Ні, не виходять, бояться. І там собаки, і ми їм накидали сало, вони на нас гавкають, але розуміють, що ми це будемо їх кормити, ми їм сало накидали, щоб вони їли, ну там якісь пріснівіли там. З їжею все нормально було. От, і кормимо їх. Тобто собаки, а коли нашого песика в Лисичанську розірвало, ми дуже сумували. Ми йому купили, уявляєте, він такий страшний був, але ми потім подивилися в інтернеті, що він якоїсь дорогущої породи, там $1000 коштує щенок. І такі в нього зуби вперед торчать, він чорний такий, похожий на якогось привида чи на бабайошку. І ми йому з Києва купили шампунь на шию, листів таблетки, бо він аж чухався об наше бика. І я йому розчав у рот, таблетку туди засунулося одну, і ми приготувалися його купати. І обстріли, він загинув. Ми такі з цим стоїмо, з купанням, з шампунями для собаки нам їх вислали. Ну, люди повинні завжди оставатися людьми і бути гуманними, і показуватися один одному. Бо це, ну, це гарний шлях, бо ми ніхто не знаємо, скільки хто далі проживе. Тому треба і радіти, і проявляти, я думаю, найкращі свої якості. А найбільший страх там який? Особисто в мене? Ну, саме страшне взагалі на війні – це не побачити більше своїх рідних. Що ти вмреш і не побачиш доньок. От. Мені дуже страшно їхати на війну. Я просто вмираю. Я наче прощаюсь з життям. Ну, от, сама дорога, якщо у нас ротація, чи ми приїхали там на день, на два по справам, то все це ти їдеш. Ну, ти їдеш на смерть, ти їдеш, ну, особливо, коли не знаєш, куди їдеш. Тобто, яка там обстановка, не загальна те, що пишуть, а реальна. Де ти, де схрон, там, яким ти будеш жити, що тобі треба і так далі. Тобто, це все напруження, воно просто виснажує. І тоді з'являється... як ми називаємо, ізжога. Ну, коли дійсно страшно. Деяких хлопці зловили там, ну, як вам сказати, якийсь інстинктивний страх такий на рівні духовного, що просто зламалися. Тобто ти дивишся на нього, ну, не дивлячись на те, що він там, бувало, що таке, і сльози, і соплі, і все, істерика, ну,
все, ти його заспокоїш, все, але бачиш, що він щось таке зловив, він уже не безе, не боєздатний. Хоча деякі хлопці повернулись, відпочили, видохнули, проговорили це все і вернулись до нас деякі. Але от для мене саме страшне – це їхати на війну. Ну, і, звісно, я щасливий, коли ми вертаємося там на день, на два, я такий прямо лечу, ось і сяю. А що робити з цим не безе, коли ламається людина всередині? Вони самі все роблять, щоб більше не воювати. Вони самі все роблять. Допомагати їм, не допомагати, ну, може й допомогти треба. А п'ють, коли повертаються сюди, бухають? Є декілька методів існування солдата тут. Ну, я не думаю, що хтось вийде з вцілілою психікою. Розумієте, війна – це як куріння. Ти ніколи не будеш людиною, яка не палила. Ти будеш тим, хто кинув палити. Оце твоє до кінця життя – кинув палити. І тут ми вийдемо з війни, а вона з нас нікого не вийде. Мої побратими, яких я бачив, розірвали прямо при мені, а я залишився живий. От, які горіли, я їх потушити не мог, бо я б сам би загинув там. Горіло, коли тіло горить, ну це нічим не передати. Довго відходиш? Відходила від цього? Нікуди ніхто не відходить. Комусь допомагає алкоголь свій тимчасово. Зі всіма треба працювати і просто говорити. З військовими треба говорити. Коли у нас були вибори в Київраду, і ми, звісно, балотувалися туди, як активні громадяни цього суспільства, як кияни, ми зустрілися з одним керівником ОСББ. І ми вже уходимо, зустріч відбулася, ми там розповіли там про все, про наші переваги. А він говорить, ви що, уходите вже? Да. А ми знали, що він військовий. Говорить, а що, з мною ніхто не поговорить більше? Може щось статися? І мій побратим поїхав, а я з ним, я говорю, так ми ж тут, що, це якийсь вопрос там, каналізація тече чи що? Він говорить, ні, ну, давай поговоримо. Я говорю, а ти поранений, я бачу, хромаєш? Да, він показує, там шматок ноги немає. Я говорю, і що? Я дивлюсь на його очі. Я говорю, ти що, бухаєш? А він каже, я не тільки бухаю, я ще й дружину б'ю. А я говорю, ого. Я говорю, що далі? Він говорить, я не знаю, я не на сума сиду. А деякі наші хлопці на больнички, в Павловки, тому що кидаються на людей. А деякі хлопці в тюрмі, тому що ну, оцей час між інтелігентним пояснюванням якомусь Уркагану, що не треба на зупинці громадського транспорту палити, тому що ти з родиною, з дитиною і так далі. Взагалі тут не можна палити 50 метрів, тобі відбувається 60 кроків. Типу, для цього воно скорочується до хлопка. Тобто, говориш, ти... Урод, не кури тут, тому що я тобі ще щось відкушу, кадик, наприклад. Говорю, що так грубо розмовляють? Оце береш його за шкірки і викидаєш його в кущі. Ну, це неправильна психічна реакція. Ну, ненормальна. Але цим будуть страждати всі. Ті, хто командував хлопцями і втратив їх, будуть всім жити все життя. І з їхніми родичами, які розуміють, що якісь дії привели до таких наслідків. А потім вони ще будуть жити зі своїми родинами, якими вони будуть керувати, як в бою. Солдат туди, здесь, для чого? Щоб вижити, щоб його взвод, рота і так далі вижили. Треба давати чіткі команди, і якщо хтось не виконує їх, у них є на виробництві травмування, як в цеху, да? Чіткі команди. Віра, Майна, вони ж кажуть, будьте любезні, Петро Ніколаївич, вверх підніміть груз, ти кажеш, Віра, тому що будь-яке промедлення, нечітка команда приводить до травматизму. Тут будь-яке невиконання команди і нечітка команда приводить до смерті. І вони будуть з цим жити в родинах. І це дуже важко. Так що, ну, реабілітації нам треба тисячі святих психологів, які будуть це все витримувати, оце все слухати. Оці всі кішки на руках там. А сниться те, що загинув, спалений, не встиг врятувати? Та, ну, треба давати команди, щоб не снилося, але мозок же ж працює, ви знаєте, ще більш інтенсивно, обробляючи інформацію, те, що за день прийшла вночі. І треба, в принципі, відпочивати. І кольорові сни, ну, тут зараз, ну,
події, я біжу кудись, стріляю, туди подаю, там щось. Ну таке постійно сниться. От якраз минула ніч, ну бозна що. Просто бозна що. І буває, я тепер розумію, що таке панічні атаки. Я вже починаю з ними боротися. Ну, сам собі психолог звучить так собі. Ти як і сам собі гінеколог, і сам собі хірург. Ну так собі. Тобто мені треба і психолог, треба, і супервізор треба, і взагалі з кимось поговорити. Я зрозумів, що я пристаю до людей, поговоріть. Поговоріть зі мною. Можна я розкажу, де я був? Ні, серйозно. Я не думаю, що у всіх так відбувається, але я впевнений, що ніхто легко не відділається. Це буде у всіх важко, у кожного індивідуально важко. Тобто я от зранку зустрів кума, ну, 4 години пройшло в бесіді ні о чому. Ну, я зрозумів, що йому, він мене не просив, я йому багато речей інтересних розказав, які до його, як до професора, маркетолога, доктора наук, відношення нікого нема. Ну, він мене слухав як психіатр, я це побачив, я зацінив. Ну, це краще, ніж там пити, йти в інші штуки. Я мало зустрічав людей, які не курять і не п'ють. Я говорю, от, не вона закурить, багато сигарет на фронті у нас. От, може, поможе. Ну, все одно не палю. Ну, хоч якось обмежую себе в чомусь. Треба трошки, щоб тримати себе, треба обмежити себе в багато речах. І в харчах, і в алкоголі, ну то понятно, алкоголя не буду говорити, що його немає на фронті. Він не продається в Донецькій, Луганській області, його продають із-під тішка, але це, щоб п'яних дібоше я не бачив. Ну, алкоголь — це просто, щоб зняти, забутися. Ой, ну зняти. Це у вас зняти, а у нас зняти. У нас зняти і все, і ти вже кудись йдеш, то з кимось розбиратися. Серйозно. От там в Дніпропетровську з міліціонерами хтось поспорив. Тут в Києві, а ето з гранатою прийшов розбиратися. Тут іще, слава Богу, що це не в нашому підрозділі, але таких випадків читаю, ну, купу. А це хлопці, які з війни повернулись на 2-3 доби. Ну, таке скрізь, ну, зараз буде роботи всім багато. Напередодні 24-го всі попереджають, офіційні, неофіційні, масовані обстріли. Ну, щось вигадає, тому що повз цієї дати, 24 лютого, Путін і Оркін не пройдуть. Я думаю, буде все тихо. Я думаю, що ми зробимо сюрприз Путіну разом з американцями, якийсь поздоровимо його з цієї печальної дати. Я думаю, що ми їм дамо крепко по зубам. І не тільки на Бахмутському напрямку, а може навіть привіт передамо їм в Москву. Я б хотів би. Я б зрівняв би їх всіх. Мені дуже хочеться поїхати в Алтай, на Байкал. Але я не можу туди поїхати, ну, по відомим причинам, бо мені заважає русня, яка там живе. Мені треба там зачистити всю територію, щоб я зміг подорожувати красивими містами. Я турист, я з рюкзачком, дуже культурний, як ми це вміємо. Ми українці, ми виховані люди, ми культурно відпочиваємо. Так. Я не можу згадати, що я навіть на Донеччині викинув якийсь там стакан з-під кави і так далі. Я оце буває і в карманах вожу, потім вигружаю, коли бачу це. І це в звичку пішло. Це у мене в звичку пішло вже дуже давно, коли на пляжах Крима я прибирав за чужими і за собою теж. Крима, Ярославе, Крима, коли туди на пляжний сезон? Не хотіли поїхати, якщо не жарт? Я, по-перше, відкрив для себе за цей час Голландію, Францію. Я ще хочу в Діснейленд з дружиною. У мене плани ще облазити всю Турцію, де культурні люди живуть, в планах побувати. А там зараз було багато русні, якщо що. Грецію. Будуть проблеми. Будуть проблеми. І не в мене, да, в них точно. Значить, да, там десь 2,5 мільйона москальні і наших 150 тисяч. Їм там дуже важко. Турція так собі. Оказалось, Ізраїлем назвали не ту країну. Настоящий підход єврейський, реально. Значить, і Алішера Усманова яхту приберегли, і нам Байрактари продали, і тим, і своїм. Ні, ну, молодці просто. О, тому в мене... Багато планів, але... Крим. Я зрозумів, що Крим — це як той лаз, якщо ти не бачив Мерседеса. Якщо ти знаєш, що таке Рів'єра чи Южний берег, південний берег Франції і Італії,
Лігурія, то якщо ти хочеш побачити красивий Крим, можна приїхати в Турцію. Так, да, він наш, я згоден, наш. Але там треба все вичищати, ну реально вичищати. Тому що Крим, я говорю, дружина, диви, да, ми втратили Крим, жалько і так далі. Я говорю, дивись, Турція. Це тисячі Кримів. І реально по ландшафту, і так, як от на південному побережжі, там скрізь і все красиво, і гостинні люди. А гостинні люди плюс 2,5 мільйонів отих недобрих людей. І я не можу не запитати останнє. Перемога для вас особисто – це що і це як? Що, парад? Червона площа? Це ще не вірно. У нас там є діла ще з моїми друзями, такі діла в мавзолеї, нам треба його пам'ятити. От мавзолей, там все знести, там всі ці зірки, ви що? Це ж, там же Сталін, да, бюст його, да? О, ми ж хочемо там же відмітити все скрізь. Нам треба все там розбомбити. Ну, такі амбітні плани. Ми будемо як варвари там себе вести, бо інакше не можна. Ну, тут не можна сказати, що не уподобляться, тому що дійсно, Червона площа для нас як символ цього тоталітаризму і Оркостану, нам треба її зачистити і пройтись там з прапорами. Це буде, ну, вибачте, але хочеться, ну, не то, щоб принизити їх, а показати, що з українців вони б не виграли Другу світову, Велику Отечественну, без українського подвигу, без української звитяги, наснаги, без української харизми козачої, як була в Дюнкерке там, чи при наших там походах і в Кафу, і в Стамбул, і так далі. І вони не розуміють, що вони цю війну без українців не виграють, тому що вони проти українців. Українці набагато вправніші, вони не бухають, вони вивчають зброю, вони тренуються, вони реально на полігон ходять. Чого в них там? А можна у нас на полігон там на чуть-чуть? Наші просяться на полігон відточити свої навички. Тому у них без українців нічого не вийде, і українці повинні показати, хто панівна нація. Хто титульна нація не тільки на цих територіях, і на тих, яких ми і заснували багато там місць, яких ми там і давали їм розвитися, і ще до 60-х років, яких ми їх кормили нафтою і газом з нашого родовища на Західній. Уявлення перемоги у вас спільне з багатьма. А мрія є якась от про мрія? Мрія от єдина, така не схожа на інших. От закінчиться війна і я… Так, да, є мрія у мене. Я хочу виховувати своїх дітей. Хочу ще народити хлопчика, хочу виховувати. Не хочу, щоб я бачив, що о, уже у дочки 34-й розмір взуття, я тільки я її отак тримав, отак, тут головка, отак. І як так? Дружина, як вони там ростуть без мене в Італії? Чому мої діти в Італії, я їх півроку не бачу? Я хочу виховувати їх. Я купаюсь в щасті, я купаюсь в тому, як вони мене люблять. Я їм роз'яснюю, як я їх люблю, показую і кажу про це. І це дуже важливо. А вони мені назад віддають. Я хочу купатися в їхній любові, я хочу з ними проводити. От у мене вже півгодини, як мені їх треба забирати, я не можу дочекатися цього моменту. От розумієте, от людське щастя, воно неізмірне, воно дійсно в тому оточенні, яке в тебе є. У мене є улюблені доньки, я хочу їх виховувати, як українок. Вони мене радують своєю красивенною українською мовою. І це для мене дуже важливо. Перемоги вам і хлопчика. Дякую. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», був з нами. Я нічого не додаю, просто кажу, будьте з нами, підтримуйте і перемоги нам всім. Пока. Слава Україні!